Соняшник стане основною культурою у 2023 році на полях Кіровоградщини. Також фермерські господарства активно вирощуватимуть ріпак та кукурудзу. Ці культури обирають через високу рентабельність і вигідну ціну. У департаменті агропромислового розвитку зазначили, через ранню весну посівна кампанія в області почалася на 3 тижні раніше, ніж торік. Уже посіяно 1000 гектарів ярих пшениці та ячменю. Прогнозують, цьогоріч через посушливе літо врожай буде меншим. Щодо харчової та продовольчої безпеки, то, в принципі, немає причин для хвилювань, тому що область використовує тільки 10% всього зернового ресурсу, яку область вирощує для своїх потреб, для харчових потреб, для видачі зерна на паї. І, в принципі, структура залишається незмінною.